Ці фотографії усміхненої жінки – єдина світла іскорка в житті пані Ельзи. Це моя донечка. 23 червня їй би було б 41 рік. Це остання зимова фотографія. Саме так виглядала її донька, коли переходила дорогу 29 березня. Тоді Наталя з подругою йшли на виставу, та жінок збив з дороги позашляховик «Лексус». Зараз на вулиці Професорській жодних слідів ДТП. Однак очевидці ще й досі пам'ятають, як масивний «Лексус» на великій швидкості притис до цієї огорожі двох тендітних жінок. Константин був на місці подій. Чоловік бачив, як п'яний водій вийшов з машини. Він шатався, його коли підіймав, він вже чуть ли на нього не падав. І люди почали кричати, от він п'яний, все, його би просто тут би прибили би. Тоді на місці була і наша знімальна група. А ось і кадри, які підтверджують слова свідка. Водій ледве стоїть на ногах. Люди його готові за це роздерти, як і за те, що про щось домовляється з даївцями. Ну що? Решили вопрос финансовый, да? Решили финансы? Стоп, руки! Не бойся! Я его забыл шукать, чи що? Чого його бити? Хай сиди! Через 6 днів Наталя померла в реанімації, а в червні суд постановив засудити чоловіка на 5 років умовно і позбавити водійських прав на 1 рік. Та нещодавно прокуратура подала на це рішення апеляцію. Вимагає пом'якшити покарання. Ми керуємося тими доказами, які ми маємо, а саме покази підозрюваного Чорного про те, що він вжив алкогольні напої після вчинення дорожньо-транспортної пригоди в салоні свого автомобіля, а також виявлені слідчим недопита пляшка горілки. А де є доказ того, що він не випив цю пляшку горілки половину перед тим, як скоїв ДТП? Прокурор Тарас Куз, який вимагає пом'якшити вирок суду, так і не зміг відповісти на запитання, чому недопита пляшка горілки і свідчення водія – вагоміший аргумент, ніж експертиза, яку проводила міліція. Як він скоїв дорожньо-транспортну пригоду, було проведено його медичне освідування і згідно акту лікарів було встановлено факт вживання алкогольного сп'яніння. Тобто ми приходимо до висновку, що він вживав алкогольні напої. Як же ж водієві «Лексуса» вдалося після вбивства жінки та кермування нетверезим не відсидіти за ґратами жодного дня та ще й заручитись підтримкою прокуратури, ми вирішили спитати у нього самого. Богдан Чорний живе на вулиці Одеській. Скільки б ми не стукали у двері, нам так ніхто й не відкрив, адже квартира має камеру спостереження. Сусіди ж, немов, язик проковтнули. Про водія бояться говорити взагалі. Зате у дворі ми побачили той же ж «Лексус», який забрав життя Наталки. Коли мені лікарі сказали, я того ще не зрозуміла. Я підійшла, і вона вже, я і узяття, вона вже холола на наших руках. Перші дні я просто того не розуміла. Я розуміла, але я не могла в це повірити. А тепер з кожним днем стає все тяжче. Пані Ельза ніколи не була релігійною, та після смерті доньки почала молитись. А біля підвіконня з образами поклала годинник, який в той день був на руці її доньки. Жінка впевнена, навіть якщо суд задовільнить позов прокуратури, час точно розсудить всіх.